Привіт! А у цьому відео ми поговоримо, де отримати підтримку з сексуальним та репродуктивним здоров'ям в Новій Шотландії, не звертаючись до сімейного лікаря або гінеколога. Перше, що важливо знати, в Канаді багато послуг не вимагають підтримки вузького спеціаліста. Наприклад, сімейний лікар або nurse practitioner може зробити дуже багато, наприклад, призначити або змінити контрацепцію, підібрати метод, замовити аналізи включно з ІПСШ і пояснити результати, зробити ПАП-тест, cervical screening, ми говорили це з вами в минулих відео про превентивну допомогу, оцінити симптоми, біль, виділення, підозри на інфекцію, призначити лікування або дати направлення, інколи зробити або організувати дрібні процедури, типу як видалити лампс, ембамс, якісь родимки, невеликі утворення, вузлики, таке інше. Тобто, якщо у вас є доступ до Primary Care, так, це буде найшвидший спосіб, але є і інші варіанти. Якщо немає сімейного лікаря, першим ресурсом буде Nova Scotia Health Sexual Health Clinics. Вони створені так, щоб допомагати людям з або без сімейного лікаря. Їх існує багато, і одна з них знаходиться в Галіфаксі, яка називається Halifax Sexual Health Care Center. І там в основному і працюють ті самі сімейні лікарі, але які спеціалізуються в сексуальному та репродуктивному здоров'ї. Well Women Clinics. У деяких регіонах вони допомагають з ПАП, скринінгом, контрацепцією, інколи IUD, і вони спеціалізуються саме на жіночому здоров'ї. Тоді як Sexual Health Clinics допомагають і чоловічим, і жіночим. STI Care Now. STI перекладається Sexual Transmitted Infections, а українською це і є наші ІПСШ, що означають інфекції, які передаються статевим шляхом. Якщо вам потрібно тестування для таких інфекцій, це максимально просто. Self-testing набори, тобто набори, які вам просто надсилають на вашу адресу, ви робите self-screening, тобто ви самі робите мазки і відсилаєте їх назад. Робити це тестування потрібно і не тільки людям, які думають, що вони в зоні ризику, а всім час від часу. І знову ж таки, ми проговорили з вами варіанти як STI Care Now, також у нас є Sexual Health Clinics, так, тобто вам можуть зробити мазок прямо на прийомі у лікаря, відправити його на аналіз, також зателефонувати вам потім з результатами. І ми, звісно, обговорили варіант Halifax Healthcare Sexual Center, де вас можуть прийняти і це зробити. Дуже важливо. Інколи це надзвичайно складно дозвонитися до Halifax Sexual Healthcare Center, оскільки вони дуже-дуже зайняті. Тому я рекомендую дзвонити декілька разів кожен день і, повірте, рано чи пізно вам хтось передзвонить. Це просто займе довший період часу. Поговоримо трішки про контрацепцію, де і як її зробити. Контрацепція – це дуже важливо. Але, на жаль, медикаментозна доступна тільки для жінок. Тому важливо поговорити з спеціалістом, перш ніж визначитися способом, який підходить саме вам. І доступні такі опції, як таблетки, імпланти, спіралі та ін'єкції. Також можна зробити процедуру, яка покриється провінцією, яка називається tubal ligation. Тобто фалопієві труби перекриваються, і таким чином жінка стає нефертильною. Також для чоловіка можна зробити хірургічне втручання, де перерізають спеціальні канатики. В Канаді воно теж покривається провінційним страхуванням, але на нього теж потрібне спеціальне направлення. Тому важливо визначитися способом, який працює саме для вас, і з вашим бюджетом на такі послуги, адже препарати зазвичай не будуть покриватися провінцією, а для них необхідна буде окрема приватна страховка або гроші з власної кишені. Поговоримо про аборти, які доступні в Новій Шотландії. Є такі Plan B, препарат, таблетка, яка п'ється одразу ж після ризику про запліднення. І це зазвичай може прописати вам фармацевт. Але є інший варіант, який називається медикаментозний або процедуральний аборт. Відповідно, медичний аборт доступний до 9 тижнів, процедуральний аборт в Новій Шотландії доступний до 15 тижнів. Якщо більше 15 тижнів, то вас направляють в Онтаріо для такої процедури. Важливо, в провінції аборт процедуральний та медичний покриваються, тобто препарати для аборту покриваються провінцією. Ресурс, який необхідно звернутися, називається Rose Clinic. До них можна просто подзвонити або написати їм смс, вони надзвичайно швидкі, адже вони розуміють, наскільки важливим є це питання. Rose розшифровується як Reproductive Options and Services, і вам не потрібне направлення для цієї клініки. Вам необхідно зробити декілька тестів на вагітність, і Rose допоможе вам далі. Неважливо, чи ви знаходитеся в Галіфаксі, адже клініка знаходиться тут. Якщо ви хочете робити аборт медичним шляхом до 9 тижнів, лікар може поговорити з вами по телефону та надіслати рецепт по факсу до вашої аптеки. Я хочу коротко поговорити також про інклюзивну та гендер-афірмативну допомогу. В Новій Шотландії є ресурс, який називається Pride Health,
І там такі пацієнти зможуть знайти більше інформації про ресурси, які доступні в їхньому регіоні. Також хотіла підкреслити про такий важливий ресурс, як Sugar Health. Важливо, що є великі клініки, які спеціалізуються на репродуктивному та сексуальному здоров'ю, але є також дуже багато клінік, які роблять різні послуги. І одна з них, невеличка така, буде щось пов'язане з сексуальним або репродуктивним здоров'ям. Саме те, що потрібно вам. Я маю цей ресурс зараз у себе на лептопі, і доступні ресурси, які мені одразу відсвічують, це допомога з абортами, гендер-афертивна терапія, ПАП-тестування, тестування для ІПСШ, виписання рецептів на контрацептивні засоби, а також PrEP-PEP, що означає підтримка та прописування рецептів для людей з ВІЛ або СНІД. Наступне, про що я хочу поговорити, це фертильність. Наприклад, in vitro fertilization. Важливо мати реалістичні очікування та розуміти, що це досить дорого і не завжди повністю покривається MSI. Існують податкові механізми підтримки та важливо одразу просити кошторис та план витрат, щоб не було сюрпризів. Клініка, яка займається цим в Атлантичній провінції, називається AART, і ви знаєте інформацію про неї в довідничку. Хочу додати ще декілька таких ремарок про інші доступні ресурси. Ми з вами проговорили Sugar Health. Ще один такий ресурс буде 211, про який ми з вами вже декілька разів говорили, але у них на вебсайті є окреме віконечко для Sexual Health. І там ви зможете знайти, що доступно саме в вашому регіоні. Якщо вам потрібна загальноканадська навігація, є проблеми, які ви, наприклад, не можете вирішити у нас в провінції, є також Action Canada Access Line. І там вас можуть підказати ті чи інші послуги, які доступні в інших провінціях. Важливо, в всіх тих клініках та місцях, які ми обговорили, є доступний перекладач. У всіх клініках, які співпрацюють з Nova Scotia Health, або клініки, які є безкоштовними по вашій MSI Health Card, доступний перекладач. Але вам потрібно попередити наперед про те, що вам необхідний перекладач. Це абсолютно конфіденційно і необхідно для вас, щоб ви могли повністю зрозуміти вашого лікаря і задати питання, які вас цікавлять найбільше. Я сподіваюся, що ви сьогодні дізналися щось нове, а ми з вами побачимося в наступному модулі. Па-па!